1 січня 2021 року набрав чинності закон України від 01.12.2020 року номер 10173 9, яким було внесено зміни до податкового кодексу, а саме щодо лібералізації застосування реєстраторів розрахункових реєстрато операцій та інших правових норм, згідно з новою редакцією цього закону, з нового року РРО не застосовуються платниками єдиного податку другої та четвертої групи, обсяг доходу яких за рік не перевищує 220 розмірів мінімальної заробітної плати, окрім деяких категорій, крім тих, що здійснюють такі діяльності, як реалізація технічно складних. Побутових товарів, що підлягають гарантійному ремонту, реалізації лікарських засобів та виробів медичного призначення надання платникам медичних послуг. Також реалізації ювелірних виробів та побудових виробів з цінних металів. Відтепер у обов'язковому переліку застосування немає. Продажу та надання послуг через інтернет, роздрібної торгівлі секонд-хендум, ресторанів та кафе, турогенств та туроператорів, готелів і реалізації текстилю та автозапчастин. Податкова служба, як і бізнес, зацікавлена у тому, що всі працювали чесно та за єдиними правилами. У здійсненні діє контролю за розвитком. Операціями захисту прав споживачів у області вже встановлено понад 9 тисяч РРО. Однак, згідно зі змінами, їх повинно побільшати станом на 1 лютого 2021 року. Ризикові суб'єкти розподарювання, а саме це платники єдиного податку 2 та третьої групи, які повинні зареєструвати реєстраторкових операцій, складають 2118 суб'єктів. Станом на нуль Друге до року зареєструвалися 428 суб'єктів, які зареєстрували як класичне реєстратор нокових операцій, так і програм реєстратор ноткових операцій. Новий закон скасував невідповідність готівки у місцях проведення розрахунків та за відсутність попереднього програмування, крім підакцизних товарів. Законом подовжено до 1 січня 2022 року застосування понижених ставок. Штрафних фінансових санкцій за непроведення розрахункових операцій через реєстратори розрахункових операцій або програмні реєстратори розрахункових операцій. Тепер не буде й фіскального кешбеку за скарги покупців на бізнес. Слід також зауважити, що реєстратори розрахункових операцій та програмні реєстратори розрахункових операцій не будуть застосовані, не повинні бути застосовані платниками єдиного податку першої групи, які здійснюють торгівлю. На ринках податківці наголошують, первинну документацію платникам єдиного податку вести не потрібно. Це можна робити у довільній формі для себе. Варіюється і питання надання чеку. Платник податків, податків має право самостійно визначити, яким чином видавати покупцю чек, або це буде в паперовому вигляді, або в електронній формі. Що з собою, що саме собою не зобов'язує їх купувати дорогостоящі реєстратори розрахункових операцій, принтери, щоб друкувати фіскальні чеки. На сайті головного управління ДПС є усі безкоштовні програми для програмного РРО. Марина Ткачук, Дмитро Половинка, телеканал СК 1